папочка, який ми вам роздали. Ви можете на нього подивитися, можете ознайомитися з його вмістом. Що ми хотіли в цьому документі показати? В цьому документі ми хотіли зібрати всю інформацію, яка необхідна тим підприємцям, які збираються виходити на ринки Європейського Союзу. Почали ми наш звіт з того, що ми показали, які власне можливості відкрилися після підписання асоціації, яка була підписана в 2016 році, вступила в дію в 2016 році, які можливості відкрилися і, власне, що з цими можливостями можна робити. На слайді, який є зараз на екрані, ви можете бачити, що перша можливість, яка відкрилася, це те, що було скасовано значна кількість ввізних мит. Тобто, якщо в 2013 році 100% продукції, яка вивозилась з України в Європейський Союз, вона підпадала під митні різні процедури, то в 2014 році такої продукції було лише 8%, і до 2025-го планується її скорочення до 3,7%. Також позитивним сигналом для українського малого і середнього бізнесу є встановлення квот на вивіз української продукції. І ці квоти вони поступово ростуть. Так, якщо в 2016 році це був 1,9 мільйонів тонн продукції, то в 2021 це вже буде 2,4. Потрібно розуміти, що представники українського малого та середнього бізнесу, вони завжди не усвідомлені з цими можливостями, але ці можливості є. Про них можна взнати на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Тобто ви знаходите інформацію, пов'язані з угодою про так звана ПВЗВТ. Це угода про поглиблену та всебічну зону вільної торгівлі. І ця угода весь час оновлюється, і там є квоти різної продукції. Для прикладу, там, в 2014 році з України вивозилось дуже мало меду, були встановлені досить високі квоти. Українські пасічники побачили, що це можливість, хороша можливість. Вони почали більше рухатись в цьому напрямку. Також от ми, наприклад, проводили 2-3 дні тому тренінг в Рівному. Ми побачили людей, які зараз вирощують равликів. Зрозуміло, що ринок равликів в Україні він зовсім не розвинутий, ніхто їх не їсть, ніхто їх не споживає. Але в Євросоюзі цей ринок розвинений. В Євросоюз встановив досить високі квоти, тобто ти можеш без ніяких проблем, пройшовши певні процедури, експортувати свою продукцію, відповідно створюється ціла індустрія по великій мірі з нуля. Але є одна проблема. Ця проблема полягає в тому, що є певні процедури, які ти повинен пройти для того, щоб експортувати продукцію з України, і є певні процедури, які ти повинен пройти, щоб імпортувати продукцію в Євросоюз. І складається така ситуація, коли дуже часто між цими процедурами є певні відмінності. Тобто умови України і умови Європейського Союзу, вони відрізняються. Тому дуже важливо зараз для держави це уніфікувати ці вимоги, які стосуються технічного контролю, які стосуються митних процедур, які стосуються там санітарних норм і іншого. Якщо буде уніфікація цих вимог, відповідно, умови експортування для українського МСБ будуть в рази легші. Що ж важливо для українського малого і середнього бізнесу з їхньої сторони? Для них важливо також, коли починається процедура експорту, розуміти, що якщо ви пройшли перший етап, якщо ваша продукція повністю готова до вивезення з України, то це не означає, що вона відповідає тим сертифікатам, які є в Європейському Союзі. Тому потрібно розуміти ці відмінності і враховувати їх при процедурі підготовки до експорту. Власне, виникає запитання, а як же підготуватися? Для того, щоб відповісти на це запитання, наша організація розробила практичний такий тест. Ви можете його бачити у своїх посібниках на сторінці 5 і 6. Цей тест складається з 24 запитань. Дуже прості запитання, відповідь так, ні. Якщо ви назбируєте близько 19-24 правильних відповідей, тобто відповідь так, це означає, що ваш бізнес максимально готовий до того, щоб вийти на ринки Європейського Союзу. Якщо менше, відповідно, є проблеми, над якими потрібно працювати. Ми створили цей інструмент, тому що він є дуже зручний, його можна пройти там за декілька хвилин, і він дозволить бізнесу швидко і без значних зусиль оцінити свою експортну спроможність. Після цього ви оцінили, ви побачили
що, можливо, рівень вашої експортної спроможності він є недостатній. Також цей інструмент дає можливість побачити, в яких, власне, пунктах у вас є просадки, і зробити щось, щоб цих просадок не було. Тепер виникає, власне, питання. От ви оцінили, ви зрозуміли, над чим треба попрацювати, ви над цим попрацювали, є у вас, вроді би, готовність на дуже хорошому рівні. Що робити далі? Потрібно розуміти, що процедура експорту продукції – це процедура дуже складна. Вона складається з багатьох етапів, і дуже багато підприємців вони опускають руки через те, що вони не можуть розібратися в тому, що, власне, потрібно зробити. Тому в цьому посібнику на 6 сторінках ми намагалися зібрати всі процедури від початку і до кінця, які потрібно бізнесу пройти для того, щоб підготувати свою продукцію до ринків ЄС. Є 6 основних етапів, тобто 3 етапи з української сторони і, відповідно, 3 етапи зі сторони Європейського Союзу. З української сторони це оформлення документації, це проходження процедур, пов'язаних з тарифним регулюванням, і це проходження процедур, пов'язаних із нетарифним регулюванням, тобто різні там ветеринарні, санітарні контролі і таке інше. І, відповідно, що стосується Європейського Союзу, там процедури ідентичні. Оформлення документації, тарифне регулювання, нетарифне регулювання. В принципі, більш детально ви можете про це все почитати в посібнику. Що важливо розуміти, пам'ятати? Для кожної галузі ці вимоги вони відрізняються. Тобто ми намагалися якось їх уніфікувати, ми намагалися якось зробити якісь загальні правила, які підходять для різних індустрій, але все ж таки відмінності є. Як ви можете знати про ці відмінності? Є в кожній країні так звані асоціації митних брокерів. В Україні вона також є. Ви можете звернутися за безплатною консультацією до них, і вони вам повністю розкажуть, що конкретно для вашого підприємства, яка документація потрібна, де її можна зробити, як це можна зробити. Такі асоціації в кожній країні Європи. Відповідно, коли ви намагаєтесь вийти там на ринок Литви, не знаю, Польщі, Естонії, Чехії, Португалії, будь-який ринок, в цій країні також є відповідна асоціація. Як вам вийти на цю асоціацію? Є такий сайт, який називається Freight.net, де є список митних брокерів в різних країнах світу, їхні контакти, ви заходите туди, знаходите потрібну вам країну і контактуєте, отримуєте необхідні консультації. В принципі, завершивши оцей весь процес, ваша продукція повністю готова до того, щоб вийти на ринки Європейського Союзу. Але є ще певні питання. Ці питання стосуються, по-перше, фінансування, по-друге, технічного оснащення, по-третє, це готовності організаційної бізнесу до експорту. На сьогоднішній день в Україні існує дуже багато ініціатив, які допомагають МСБ у інтернаціоналізації. Дуже часто представники малого і середнього бізнесу вони про ці можливості зовсім не знають. Тому у нашому посібнику ми намагалися зібрати найкрутіші, найвідоміші, найуспішніші і, на нашу думку, найбільш практичніші проекти, які діють в сфері допомоги малому і середньому бізнесу у інтернаціоналізації. Ви їх можете бачити у нашому посібнику зі сторінки 13 до 15. Ми їх поділили на 3 частини. Це ті програми, які надають фінансові ресурси, ті програми, які надають знання та інформацію, і ті програми, які допомагають з технічним оснащенням. Тут потрібно розуміти один дуже важливий момент. Коли ми говоримо, наприклад, про фінансові ресурси, це ні в якому разі не йдеться мова про те, що хтось там на безоплатній основі дасть вам якісь кошти, чи хтось вам дасть якусь позику під малі відсотки. Про що йдеться мова? Йдеться мова, в першу чергу, про пільгове фінансування. Тобто ви отримуєте кошти під відсотки, які значно нижчі, ніж в банківській сфері, але все одно вони будуть значні. Тобто переважно це десь 10-15%. Переважно це гроші, які даються під конкретні проекти, під конкретні завдання і під конкретні умови. Тому перед тим, як подаватися на такі програми, потрібно зрозуміти, що вимагається в цій конкретній програмі. Що стосується знань та інформації, я думаю, що тут все зрозуміло. Тобто, переважно це різні курси, тренінги. Їх відбувається дуже багато, в тому числі і в Тернополі. Нам розказували, що от від USAID нещодавно був тренінг і планується майбутнє. Тобто, цих програм зараз є дуже багато. Найбільш
як на мене, потрібний ресурс для МСБ, це так званий Export Promotion Office. Тобто це організація, яка діє при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Вони розробляють різні гайди, як експортувати в різні країни Європи. Вони надають консультації, це все безоплатно, тому потрібно використовувати цю можливість. Що стосується технічного оснащення, тут я б відзначив дві основних програми. Перша – це програма «Горизонт 2020». Це програма, яка надає дуже багато коштів, від 2 до 5 мільйонів євро. Але проблема в тому, що ця програма, вона має дуже високі вимоги для того, щоб взяти в ній участь. Зокрема, для того, щоб отримати проєктне фінансування, потрібно мати партнерів, як мінімум, з 2 інших країн Ради Європи. Тобто ці проєкти, вони реалізовуються не одною компанією, а як мінімум трьома. І ці 3 компанії мають бути з різних країн світу. Але надають вони дуже багато коштів під дуже вигідні умови. І є одна дуже крута програма від Міністерства аграрної політики, в рамках якої відшкодовують значну частину техніки для агровиробників. В принципі, по всіх основних частинах нашого посібника ми пройшлися. Я думаю, що якщо будуть якісь запитання, ми зможемо їх обговорити у приватному порядку.